Зупинили бізнес, аби допомагати армії. З початком Великої війни дніпровські власники кавово-квіткового простору перетворились на волонтерів. З того часу їм вдалося зібрати вже понад 1,5 мільйона гривень. Вже як кілька місяців Ірина та Денис відновили бізнес. Радують містян запашною кавою та квітковими композиціями. Але й кошти на потреби військових продовжують збирати. Про історію підприємців із Дніпра – далі наші журналісти. Цей букет, як і всі інші у цій майстерні, прикрашає віднедавна улюблена рослина українців – бавовна. Вартість такої композиції – 6 сотень. Стоятиме вона вічно, розповідає Ірина, бо це сухоцвіт. Дівчина разом зі своїм другом Денисом відкрила цей простір у лютому 2021 року. Коли почалась велика війна, власники подалися у волонтери. Тут є продукти харчування, засоби гігієни, і тут аптечки. Це ті самі підсумки, які ми відшивали на початку з нашими кравчинями. Зараз це залишилось. Зараз збираємо за запитами те, що в нас просять бійці. Тому зараз менше в нас гуманітарної допомоги, але наша допомога більш вже влучна. У перші місяці війни, згадує підприємниця, два поверхи були завалені гуманітаркою. У травні прийшов запит на автівку. У липні на неї зібрали. Це $3000. І відтоді почались масштабні збори. Перше авто було дуже страшно на нього збирати. Я тоді сказала, що більше ніколи не буду робити таких зборів, але потім прийшло друге, і на тепловізор ми збирали. Телефонують по відео, відправляють фото, одну грамоту мені присилали, цукерки присилали. Дякую, дуже дякую, коли приходять, обіймаються, п'ємо каву. За ароматний напій відповідає Денис. Він власник кав'ярні. Коли заходять військові, їх частує не лише смаколиками, а й дарує дитячі малюнки, які зносять сюди школярі Дніпра. Але й захисники приходять не з порожніми руками. Приносять трофеї, які потім стають призами у благодійних аукціонах. Вони коли приходять, ти, звісно, відчуваєш, що вони потребують уваги, вони потребують, щоб їх вислухали. Були люди з дуже фантастичними історіями, які залишились в цих стінах. Були люди з Маріуполя, з Сєвєродонецька. Вони нас там підтримують, а ми як можемо і психологічно, ми тут підтримуємо. Бо для нас ці душевні розмови, вони найдорожчі. Справа ж не в каві зовсім. З літа дніпряни вже поєднують і волонтерство, і роботу. Запитів багато, але не відмовляють нікому. І переконані, бізнес теж має долучатися, адже війна – справа не лише військових. Військові мені кажуть, що я їх надихаю, а мене надихає моя мама. Це фантастична жінка, тому я хочу звернутися до неї. Мама, я тебе дуже люблю. Мати Ірини через війну зараз в Америці. Дівчина понад усе чекає перемоги України, аби матуся повернулася додому. Тому власноруч наближає мир. Лада Донець, Ольга Величко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал відкритий.